До вашої уваги, панове, рубрика «Політфан-клуб». Найрезонансніші відгуки українських соціальних мереж на актуальні події сьогодення. Неодноразово постив на своєму профілі запитання, які якості, ну, бодай одну, ви бачите в Зеленському, котрі відповідають вашій уяві про хорошого лідера. Зазначте, це не був тролінг, а просто спроба вияснити, чи я не є надто упередженим щодо президента, бо щиро не бачу в ньому жодної необхідної керівникові країни риси. Ну а тепер читайте, якщо пропустили, сенаторка Кріса Мерфі. Мене турбує, що президент Зеленський іноді, здається, більше зацікавлений у суперечках в Твіттер з американськими лідерами, ніж у тому, щоб його країна була захищена, сказав він. А тепер скажіть, чи був на вашій пам'яті ще один випадок, коли американський високопосадовець так відгукнувся про якогось із керівників дружніх держав? І відповідно, чи пригадаєте, бодай, одну історію, коли такий керівник дозволяв собі тролити президента супердержави, котра на сьогодні є головним гарантом безпеки України і який утримує її ворога від агресії? Ну і останнє, чи знаєте ви в новітній історії випадки, коли народ добровільно обирав собі лідера, який настільки не відповідає своїй посаді, та ще й під час війни? Щодо забезпечення армії, найбільшою проблемою вважаю те, що армія не забезпечена верховним головнокомандувачем. Решта – це наслідки. Якщо міжнародні перемовини веде не президент, як прописано в Конституції, а його секретарка, якщо країною править не президент, а один бородатий олігарх, то в 2019 році ви проголосували лише за голограму. І за важелі влади засіли оті коти в мішку, про яких вас попереджали. Я так розумію, що Німеччина передасть нам 5 тисяч касок часів Другої світової війни, щоб росіяни у своїх відео про фашистів були більш переконливими. Вот інтересно, слуги Зеленського регулярно попадають в зашквари. Із последнього при мільйонних доходах оформлять собі матпомощ, но барыга і мародер, по мнению фанатов Бубочки, это, конечно же, Порошенко. Где логика? У Зеленского борются с ФОПами, как с Порошенко, со всей классовой ненавистью и максимальной жестокостью. Собственно, видна запоребриковская рука, где тоже разгромили ФОПов, в лице проводника интересов московского бизнеса, агента Гетманцева. Казки кварталу 95 скінчились. Почалась клоунська реальність. НБУ витратив на підтримку гривні лише в січні понад 1 мільярд доларів. Гривня все одно впала до 29 гривень. Держборг збільшився за місяць на 3,8 мільярда доларів. З України вивели за рік дивіденди на 10 мільярдів. А я вже казав, що ми попереджали. Усі ці поставки озброєння, що зараз надходять в Україну, Зеленському як серпом по цимбалах. Він 3 роки саботував виконання оборонзамовлення, щоб Хайлу в очі подивитись. А воно он як обернулося. І нічого він з цим зробити не може, бо зброя надходить не в залежності від Зеленського. Европейский центральный банк предупреждает банки Европы. Необходимо подготовиться к отключению Российской Федерации от Свифта. Японцы кажут, швидко – це повільно, але невпинно. Саме так робилися реформи при Порошенкові. Не дуже швидко, але впевнено і неухильно. Була переконаність у їх успішному завершенні. Саме цього не пробачив йому нарід. Наряду треба хай лайно, але негайно. Саме це їм і забезпечив Зеленський. У свій час московити масово постили мем «Україна – страна 404». Можу їм нагадати, що 404 роки тому український гетьман Сагайдачний здійснив успішний похід на Москву і узяв її в облогу. Я ні на що не натякаю, але скажу, що звали гетьмана Сагайдачного Петром. Професіонали рекомендують пандіч коньяк, поэтому включайте новості і пейте. Московити вже тривалий час публічно називали пустопорожніми будь-які перемовини з Україною і взагалі відмовлялися від них. Аж раптом після абсолютно безрезультатної зустрічі в нормандському форматі оперативно призначають наступний раунд. Що сталося? Ну, хтось, мабуть, віднесе це на рахунок різкого зростання дипломатичної майстерності Єрмака, але я тяжію до більш прозаїчного пояснення. Навіть абсолютно безперспективні переговори сьогодні чекістам потрібні. І не менше, ніж нашим блазням. Бо такі імітаційні дипломатичні зусилля є способом злізти з високого дерева, на яке Путін видряпався в останній час. Воювати він не наважується, а звичний шантаж наразі має результат протилежний очікуваному.
Виявилося, що піднімати ставки цивілізований світ уміє не гірше, а українці стають хіба що дедалі радикальнішими, попри всю малахольність свого політичного керівництва. Зеленський народився в рік гадюки. За пріоритети. За Зеленського на дороги витратили в 10 разів більше, ніж на забезпечення армії, що воює. Якщо на іншому кінці земної кулі зараз хтось захоче зрозуміти, що в нас відбувається, то послухавши заяви і реакції Зеленського, Данилова та інших слуг, він буде впевнений, що Україна воює з США та Європою, на яких зелень огризається, а єдиний союзник Зеленського – Росія. Дивну реакцію зеленої влади на можливу агресію з боку Російської Федерації можна пояснити, зокрема, тим, що слуги накрали так багато, що наслідки їхнього царювання можна списати лише на війну. Зеленський не наживається на війні, він хоче нею прикритися. Війна йому вигідна не менше, ніж Путіну. Коли Москва впаде, ми побачимо в архівах таємні нагородні листи президента Російської Федерації на Єрмака та Зеленського. Не встигли Зеленський гордо розповісти, як все чудово у нас з енергетикою і з наступного тижня будуть працювати всі 15 блоків АЕС, як наступного дня аварійно відключилися два блоки українських атомних станцій. Теплова генерація працює на максимумі, і Україна аварійно запросила електроенергію в Білорусі. Поки західні союзники надають нам зброю на сотні мільйонів доларів, тиснуть санкціями і дипломатією на Путіна, щоб запобігти агресії проти України, наша шмаркля закуповує електроенергію з російсько-білоруської енергосистеми, чим фактично фінансує Кремль. Бо профукали підготовку до опалювального сезону. Знаєте, все більше доказів, що Зеленський не просто дурник, а колаборант та зрадник. США заявляє, що Росія буде намагатися дестабілізувати ситуацію в Україні зсередини. Всі законопроекти Гетьманцева ведуть до дестабілізації ситуації. Жоден з них ще не призвів до наповнення бюджету. І, до речі, якщо РНБО знає всю п'яту колонну, яка засіла в Раді, то, може, варто починати щось робити з ним? Голова партії «Слуг» Олена Шуляк не бачить нічого страшного в тому, що «Квартал 95» продає серіали до Росії. Не бачу нічого страшного, щоб всю цю зелену банду ліквідували за один день. Московія платить «Кварталу» за кіно, яке вони знімають на московські гроші і крутять в Московії. «Квартал» платить з цих грошей зарплату помічницям Зеленського в офісі президента. Я нічого не пропустив. Тобто помічниці Зелоха на зарплаті Москви? Правильно? Це вже зрада чи ще ні? Цим ФОПом не вгодиш. І светри є шерстяні, і палички є в поліціянтів Ебонітові, і електричество добувають. Що Зеленський не виконав з того, що обіцяв? ФОПи з квітами, речівками, вітальними листівками прийшли привітати свого президента з днюхою. А він їх палками по ребрах. Хто ж так робить? В нас пропав дух авантюризма. Ми перестали називати Путіна хайлом. Тож з Європи, яку під час новорічних свят об'їздив Порошенко, ми отримуємо літаки зі зброєю. Дуже чекаємо літак Сейшельських островів, які відвідав Зеленський. Німецький Більд пише, що в одному із ресторанів Берліна пройшла драка з участям двох дипломатів із Польщі і шести із Росії. Якоби сильно пострадали 4 російських дипломата. Поляки вже роблять роботу за українців. Питання щодо захисту України об'єднують республіканців та демократів в Конгресі США, парламентарів Ради Європи, НАТО, а в Україні обрані мудрим нарядом малоросські недоумки, слуги Кремля, саджають за решітку її захисників. У 2019 році Зеленський з порушенням закону достроково розпустив Верховну Раду, аргументувавши це народною волею. Зараз 53% громадян також вимагають дострокових виборів до Верховної Ради. Через скільки днів чекати ініціативи Зеленського про розпуск? Чи цього разу народ хоче неправильно? Минулого тижня в Україні розподілили 11 мільярдів гривень на асфальтування доріг. Ніяка російська агресія не остановить великого розпіла Зеленського. Найкраща ілюстрація великого крадівництва. Голова партії «Слуг народу» перейшла на відкриття ЗПР-проекту у Запоріжжі з торбою за 25 тисяч доларів. Хоча, згідно декларації, в 19-му пані Шуляк за основним місцем роботи у ТОВ «Мідленд Девелопмент Україна» заробила за увесь рік 37 тисяч гривень. Вова, держава Україна – це перш за все армія, мова, віра.
ані Беня, Ахметов і Фірташ з Пінчуком. Негайно потрібно надати додаткове фінансування армії на грошове забезпечення і зброю, а не годувати Беню. Почитав новини, дійшов очевидного висновку. Українська влада обурюється діями США і Великої Британії, які заважають слугам народу тишком-нишком здавати Україну Путіну. Не здивуюся, якщо Зеленський запише відосик, у якому звинуватить США і Велику Британію в тому, що вони наживаються на війні. Не здивуюся також, що притрушені виборці «Слуг народу» в це повірять. «Путін – розумний чоловік і заслужує уваження. Он не нападе на Україну», – заявили німці і приступили к евакуації свого посольства із Києва. В этой истории с нагнетанием истерии вокруг нападения России на Украину только один вопрос. А почему Юлия Мендель двумя твитами не остановила российскую агрессию? Ладно, Кремль она остановить записями в соцсетях не может, но тогда пусть напишет пару твитов, чтобы стабилизировать гривну. Вы спрашиваете, почему мы наложили санкции на Никарагуа? И теперь хер вам, а не любимый сорт кофе, ведь мы запретили торговлю и фруктами, и прочим. Отвечаем, мы наложили санкции на Никарагуа, потому что они открыли свое представительство в оккупированном Крыму. Вы спрашиваете, ну почему мы тогда не наложили санкции на Российскую Федерацию, которая оккупировала Крым? Почему свободно продаются российские стиральные машинки и дальше длинный список товаров? Отвечаем, дурачок совсем что ли? В Никарагуа мы сериальчики не продаем, а в Россию очень даже. Понимать такие вещи надо. Американцям треба провести деокупацію України від проросійського режиму Зеленського-Коломойського до початку російського вторгнення. Це в рази збільшить наші шанси на перемогу. Після аналізу останніх рейтингів виникає питання, за рахунок чого у Юлі збільшення? А що це за сила і честь? Звідки рейтинг на чергове зеро? Розумна політика – це мотузка Буратіна. Забидло знов хоче гаплика? Ну і від товариша Смішка я завжди охерюваю. Чоловік для країни ніколи пальцем об пальця не вдарив і завжди має якийсь відсоток прибічників. Парадокс? Сьогодні, спостерігаючи тільки за позицією і заявами Франції та Німеччини щодо Російської Федерації, як ніколи видно, як важко було Порошенку 5 років консолідувати міжнародну коаліцію на підтримку України. Все це потребувало неабиякого дипломатичного хисту. Нічого саме собою не робилось і не робиться. Бог любить Україну, бо всупереч тому, що витворяється зе-влада, усе нам виходить на добре. Зеленський робив усе можливе, щоб розсварити нас з іноземними партнерами, зруйнувати міжнародну коаліцію з підтримки України, але вийшло так, що вони об'єдналися, як ніколи раніше. Зеленський робив усе можливе, щоб послабити ЗСУ, забороняв стріляти, відводив з облаштованих позицій, зривав реформи в ЗСУ, зривав оборонні замовлення, не підіймав зарплату захисникам, робив так, щоб в ЗСУ не було пального. Але вийшло так, що нині у ЗСУ маса смаколиків від наших західних друзів. Коли Путін зібрав свою орду для нападу, Зеленський влаштував посадку Порошенка, намагаючись викликати поділ суспільства і громадянське протистояння. Але українцям вистачило мудрості зруйнувати плани ЗЕ і одночасно усе зробити так, щоб це не стало подарунком Путіну. Тому ще раз, Бог любить Україну. Щоб любили Україну ті, котрі з радістю голосують за людину, котра об їхню батьківщину витирає ноги, порівнюючи її з акторкою порнофільмів, що приймає з усіх боків. Тож зичу вам, виборці ЗЕ, любові до України і людської гідності. Аваков піариться за рахунок бруду на Порошенка. Юля тявкає на Петра. Свободівці без ритуалу «Кинь лайно на п'ятого» не обходяться. ОПЗЖ, Рабинович, Гордон, Зеленський, слуги без наклепу на ПП не виживуть. І лише сам Порошенко вважає нижче своєї гідності згадувати про справжнє лайно. Де ж всі наші правдоруби? Чому не волають «Зе, припини бізнес на крові, забери своїх сватів з країни-агресора»? То дуже дивна та тиша. Тиша не дивна, а закономірна, бо всі ті зрадофіли, борцуни з Порошенком, як виявилось, насправді не переймались долею України. Та 5 років транслювали вкиди олігархів, які воювали з Порошенком, та наративи Кремля. Жарти під каву. А чому в зелених СБУ та ДБР немає питань до Мураєва? Бо Мураєв звітує напряму в головний офіс ФСБ в Москві, а не у філії у Києві. На нових цінниках треба додавати. Ціни змінено у рамках програми президента України Зеленського «Велике ціноутворювання». З
Скромність тут недоречна. Нова українська народна приказка. Той, хто в 2019-му сміється, у 22-му плаче.